Замружиться сила і стисне долонями зрілість, прострілить стебло чорну чашу новітнім теплом, і лодії тихі з вітрилами юних ідилій зникатимуть в мареві легким ударом веслом. Натужно і тужно, неначе пронизані болем, блакиттю страждань і важким підійманням повік, закотиться день чорним згустком гарячого поля, щоб витік у зерня по краплі насмоктаний сік.